Всім привіт! Вас вітає компанія Arpal. Сьогодні ми в Рівненській області завітали до одного із наших клієнтів, це ТОВ «Карбоніс». Володимир є представником цієї компанії, а саме є енергетиком. Доброго дня, Володимир! Добрий день! Вітаю на теренах Рівненщини. Дуже раді приїхати до вас, побачити, як у вас тут все працює. Окремо дякуємо за екскурсію. А тепер головне питання, що цікавить всіх наших спостерігачів, це чим займається ваша компанія? Компанія молода, займається зараз виготовленням деревного вугілля. Це від виготовлення до фасування, відправляємо його на роздрібну торгівлю за кордон теж. На виробництві працюють в загальному порядка 46 чоловік, я точно не знаю. Не рахував, скільки їх на сьогоднішній день. Рівно частина, можна сказати, що на фасовці, а що на виготовленні вугілля. Стосовно підготовки деревного вугілля, це спочатку ми мусимо колоти дрова. Так. І ось для того нам потрібен був ваш Arpal. Що це вже третій подрівнювач? Так. Це остання ваша покупка. Буквально п'ятницю попередню він до вас приїхав. Так. П'ятницю приїхав, ми зразу запустили його в роботу. Зробили обкатку, рекомендую всім однозначно робити обкатку, однозначно. Ну, то важливо для того, щоб потім можна було працювати. Якщо не зробити обкатки, будете мати проблеми з двигунами внутрішнього згоряння, а в електричній частині цього не потрібно. Практично можна зразу визначити навантаження, яке, пускові токи, і побачити, до якої лінії ви хочете його підключити. Бо можете підключити до слабої лінії, він буде давитися, не буде включатися. Зразу ж будуть горіти пускові апаратура, там пускач, буде дребіз контактів йти і вилетять зразу контакти, погорять. Пускачі доволі дорогі, так що рекомендую зразу передбачити то, що 120-й, ось цей от, такий же Arpal 120-й електричний, діаметр 120. Mm. Він у нас пускові токи бере порядка 175 ампер. Це важливо для того, щоб ви правильно зрозуміли, до якої мережі його підключати. Ну, то добре, що у вас є електричний, вже два бензинових, і ви вже знаєте, як правильно, яким користуватись. Це дуже важливо і для нас, в першу чергу, і для виробника, того, що ви можете нам щось розповісти, в принципі, і для кінцевого споживача, який зараз буде спостерігати за нашим з вами нашою бесідою. Скажіть, будь ласка, чого Arpal? Я знаю, що з вами, коли спілкуюся, то у вас завжди є допомога і навіть підскажете, і у вас завжди і ножі є, чи за чим я тільки не звертався, у вас все є в наявності. Якщо зразу немає, то через декілька днів ви це діло поставите нам. Проблем немає з доставкою, новою поштою, домовилися. Ви йдете на зустріч, навіть передаєте матеріали раніше, ніж ми перераховуємо гроші. Нема ніяких затримок, так що відносини в нас прекрасні, і тому ми зрозуміли, що нам потрібен ще 160-й, тобто більшої потужності апарат. Він мобільний, опять же ж не треба кабелів тягати з собою, це зручна річ, але дивитися за ними треба. Скажіть, ви вже користуєтесь певний час технікою, як часто потрібно обслуговувати, що потрібно обслуговувати, що можливо виходило з ладу? Це в першу чергу треба проводити інструктаж людям і розказувати. Ми заставляємо людей на кожну перерву перевірити стан закріплення ножів. Обов'язково. Це що кожної перерви. У нас в 10-й годині перерва, обід, опять же, в 3-й годині перерва і в кінці дня. Обслуговуючий персонал весь час дивиться за цим, це механіки. Окрім того чоловіка, хто працює на ньому, їх буває по одному, а може і по два. Це однозначно. А окрім того всього, раз в день, вранці ми збираємося і механіки, і по електричній частині обов'язково продивляємося стан апарату і робимо пуск. Ну, вроді би так все. За двигунами внутрішнього згоряння тут однозначно є написано в книжці, в паспорті, як робити і що. Не пропускайте. Дивіться за маслом, дивіться за станом, якщо станом рівням бензину, не доганяйте його до нуля. Бажано підливати, щоб він не засмоктував, щоб ви декілька разів не робили пусків. Це теж впливає на довговічність роботи цього апарату. А взагалі довольний ми ним, продуктивність дуже висока.
Але не потрібно переборщувати. Якщо поставити двоє людей, і вони одночасно будуть кидати обрізки дрова, це буде перегрузка на двигуни, однозначно, на ножі теж. Рекомендую не ставити людей далеко від ножів, бо будуть кидати, а раз кидатимуть колодку із ясена чи дуба, удар йде на ножі, ножі твердо калені, вони будуть вилущуватись. Тобто сильно не кидаємо, просто кидати. Подаємо легенько матеріал, подавати. Не боятися близько. Краще підвести до штабеля, ніж штабеля далеко кидати. Однозначно. Якщо двоє людини працює, у нас тут обрізки є, обзел. Зрозуміло, що там від сантиметра можуть бути до п'яти. Хлопці беруть жмутом ось так. Зрозуміло, що треба подивитися на паспорті, там написано, до якої породи, на який діаметр, не перебільшувати. І щоб два чоловіка одночасно не вкидали. Бо буває, що один вкинув, ще не закінчило добивати того куска, вже вкидається другий. Рекомендую при купівлі, перепрошую, рекомендую при купівлі зразу купувати запасні болти для кріплення ножів і запасні ножі. Можна зробити передплату 50% за подрівнювач. Таким чином до вас приїжджає подрівнювач і запасний комплект ножів в подарунок абсолютно безкоштовно. Скажіть, будь ласка, ви спалюєте потім набитий матеріал в ось таких от казанах. Скільки його об'єм приблизно? Два куба? Так, порядка два куба. А норми так, як і скрізь, виход вугілля з деревини, порядка 1:5 йде. 1:5. 1:6, як яке дерево. Так, зрозуміло. Я не буду вам розказувати про печі, це зовсім інша технологія. Це, ну як вам сказати, це частково можна сказати, що ще якийсь і секрет є технологічного процесу. Ваше виробництво, ваші секрети. Взагалі рекомендую, щоб за технікою постійно був закріплений один чоловік. Неважливо, щоб він буде на ньому працювати, але механік, чи електрик, чи слюсар, але обов'язково повинен бути закріплений. А скажіть, будь ласка, ви вже довго працюєте ними, знаєте, можна сказати, абсолютно всі нюанси цієї техніки. От що ви нам, як виробнику, порадили би змінити конструктивно, для того, щоб ми стали ще кращими? Конструктивно хотів би порадити, щоб ви могли ще зробити додатково оці транспортери, можливо розглянути, щоб вони були довші. Бачите, в нас зараз вже проблема по висоті. Ми мусимо їх піднімати ще вище, щоб насипати туди. Це одне. І як варіант розглянути, було б дуже цікаво, аби транспортер міг повертатися в одну сторону, в іншу сторону. Це було б дуже шикарно, ми не затримували б роботи. Тому що зараз насипали, ми мусимо зупинити, відтягнути, поставити інші. А якби було на дві сторони, поворотний, було б дуже добре. У нас зараз 160-та модель, така як у вас новенька, можна комплектувати поворотною платформою. Відповідно, сама модель буде стояти на місці і буде отак от на кругу крутитись на 360 градусів. Відповідно, ви зможете поставити це вже майже навколо всього подрівнювача ці казанки. І набили один, повернули, набили другий, набили третій. І фактично без зупинок можна буде набивати їх майже цілий день. Нашу з вами розмову будуть дивитися багато людей, які зараз в процесі або вибору, або в процесі ще розуміння, чи потрібна їм ця техніка. Що ви могли б таким людям порадити для того, щоб вони точно зрозуміли, що ця техніка потрібна, що ця техніка закриє багато їхніх питань, вирішить багато їхніх проблем? Багато вирішить, коли ви маєте відходи деревини, ви їх ефективно використаєте. Якщо будете руками його розпилювати, або розпиловочні багатопильні станки поперечного розстрою будете ставити, ви того ефекту не доб'єтеся. Я маю на увазі в даному випадку, тому що в нас коритиші фактично йдуть. Так. Якщо може комусь потрібні дрова колоти там, по 50-40 сантиметрів, звичайно, цього ви тут не досягнете. Це не той варіант, це треба більші барабани, більші ножі, це зовсім інше. Але по ефективності цей апарат зробить приблизно разів 6 більше, ніж би пиляли руками хлопці, навіть бензопилами чи ставили на верстати. Так що вигідний апарат. Інакше б ми б його не купили. Це зрозуміло. Якщо вже в нас третій, і ми розглядаємо
ще можливість, що будемо купувати іншу, як ви кажете, ще платформа буде поворотна. Можливо, це буде цей. Скажіть, будь ласка, от у вас вже третій подрібнювач, відповідно, ви вже могли протестувати, скільки вони можуть рубати, або скільки вам потрібно рубати. Скажіть, будь ласка, скільки метрів приблизно кубічних на місяць там, або на тиждень ви нарубуєте, і скільки ви хотіли би, чи задовольняє вас цей показник? Скажу так, що вони можуть працювати, якщо будуть в подвійному режимі, тобто на цілу добу, то 100 кубів вони поперебивають. Я думаю, так. Ви хотіли би ще більше, чи вас поки це задовольняє? Я думаю, що поки що задовольняє, але ми ще не настроїли точну лінію складування, як воно, як його подавати. Я думаю, що це буде ефективніше, коли їх поставити, правильно розташувати по технологічному процесу. От ми вже сьогодні спостерігали, як ви працюєте з подрібнювачами, і бачили, що зараз рубало два подрібнювача, ми потім вам, друзі, покажемо, як вони працювали. І бачили, що з кожним подрібнювачем працювала одна людина. Скажіть, будь ласка, вам достатньо, щоб одна людина працювала? Чи все ж таки зручніше і більш продуктивно буде, щоб на кожен подрібнювач було по дві людини? Більш продуктивно буде, щоб дві людини працювати. Або на двох подрібнювачах три. Три. Отаким, щоб один завжди ж займався підвозкою, відтягуванням готової продукції або підтягуванням заготовки. Ну так, воно має сенс, коли два подрібнювача поруч стоять, тоді три може дійсно справлятися. А коли один подрібнювач в одному місці, другий в іншому, то трьох буде трошки важкувати, все ж краще буде, мабуть, чотирьох. Та й це буде єдина добре. Проблема, то, що я повторююся, так. Щоб не одночасно не вкидали, так. Дві людини одночасно не вкидали в горловину заготовку. Ну, або як мінімум один після одного. Один після одного. Щоб контролювати цей весь процес рубання. Наші подрібнювачі доволі економічні. Економічні. І розкажіть, скільки от взагалі палива споживають? Ну, приблизно. Я можу сказати, що за 160-й, так. Тут вже точніше я передивлявся, він, якщо на вантажні працює, він десь 1.5 літра і бере годину. Ну, якщо більшу деревину, думаю, буде брати 2 літри. Ну, до 2 літрів, так. Ми, в принципі, так і заміряли, що на середніх обертах він працює десь, на середніх навантажних, на увазі, він працює десь і споживає 1.5 літри. І до 2 літрів, коли ми збільшуємо навантаження, йому, відповідно, йому потрібно більше витрачати. Що розкажіть, будь ласка, нам, які там в основному породи дерева ви рубаєте, бо вас бачу тут і дошок повно, і обаполів, і вон олівці лежать, берези. Так, ми в основному використовуємо твердолистяні породи, це в основному ясен, граб, дуб, є і вільха, є і береза, ну і звичайно сосна, без неї як. Рубаючи такі от породи дерева, да, тверді, дуже тверді породи дерева, як часто ви приходиться ножі точити? Часто, раз в тиждень ми точимо ножі, підточуємо, чуть-чуть, небагато. Ну для того, щоб йому легше було, то... Це зрозуміло. В середньому ножі ви вже міняли? Ножі вже міняли. Що, скажіть, будь ласка, от, якщо ваших друзів, знайомих, колег по цеху з'явиться бажання або потреба придбати подрібнювач, чи змогли б ви рекомендувати нашу техніку? Так, я можу рекомендувати техніку. Техніка хорошо працює. Єдине, що нас ще трохи мало, ми могли ще обмінюватися якимись інформацією, це була б інша справа. Хтось щось доробив, хтось щось порекомендував. Однозначно. Так би було краще. А взагалі рекомендую купувати його. Хто має на пересувні, а особливо десь на вирізку лісу чи хмизу прибирання, ефект буде прекрасніший, буде вам дуже крепко допомагати. На твердому, особливо на дошках, якщо дошки дубові дошки, то краще, звичайно, щоб вже техніку брати потужну. Тому, якщо у вас на підприємстві є якісь ідеї, бо ви хотіли би запросити нас до себе на підприємство, щоб показати, як працює воно, можливо, щоб для вас щось покращити, або є варіанти для вдосконалення техніки, або щоб підігнати під цю техніку, під ваші потреби, звертайтесь до нас, ми будемо дуже раді, отак як сьогодні, приїхати в гості на цілий день, подивитися, як воно все працює в полі, перевірити, що хлопці розуміють, як ним працювати, для того, щоб наладити цю роботу, щоб вона була безперебійною, довговічною і продуктивною для всіх. А вам, Володимире, дуже дякую за сьогоднішній день, за те, що гостина нас прийняли, показали, як працює ваше підприємство.
Ми залюбки до вас ще приїдемо і вас запрошуємо до себе на виробництво. Дякую. Гарного вам дня. І вам нехай техніка служить. Дякую. До побачення. До побачення.